Смертельна ін'єкція у столиці. В кабінеті стоматолога померла пацієнтка. Жінка прийшла лікувати зуб. Їй 47 років. Пацієнтці зробили анестезію, і вона не прийшла до тями. Сталося це близько 11-ї години в Києві на вулиці Воздвиженській. З деталями Олександр Романюк. Замість клієнтів до стоматологічної клініки в елітному районі столиці заходять люди у формі. Пояснюють, це все через події, що трапилися тут об 11-й годині дня. Жінка приїхала до лікаря-стоматолога про надання медичної допомоги. Після введення препаратів анестезуючих їй стало погано. Лікарі спробували надати допомогу, але, на жаль, жінка померла. Перша версія, яка лунає – алергія на анестезію. Про обставини трагедії у клініці журналістам не розповідають. До приміщень пускають лише поліцію і криміналістів. Правоохоронці кажуть, загибла була постійним клієнтом цієї клініки, та й лікар, до якого була записана сьогодні, приймав жінку уже не вперше. Тому припускають, він точно знав, що саме треба було їй призначати і чи є у жінки алергія. У клініці твердять, нічого крім анестезії жінці не вводили. Приблизно через півгодини після неї клієнтка поскаржилася на погане самопочуття. Працівники викликали швидку і намагалися допомогти самі. Втім, безрезультатно. Що ж спричинило трагедію, має встановити слідство. Після встановлення причин смерті розтину буде відомо більш конкретно про обставини і настання причини смерті особи. Медики, в свою чергу, пояснюють, причин і справді може бути кілька. Це і тромб, і серцеві проблеми. Втім, кажуть, і алергії на анестезію, навіть якщо жінка робила її не вперше, не слід виключати. Врач мог зробити все правильно, все по протоколу, а це могла бути реакція замедленого типу з сенсибілізацією многократної. На шостий раз тільки може сенсибілізація накопитися до тої степені, яка проявить неотложне стан. Про саму загиблу відомо небагато. Вона 70-го року народження, із заможної родини. Рідні загиблої не захотіли спілкуватися із пресою. Тіло жінки вивозили через чорний хід. Правоохоронці, в свою чергу, уже почали досудове розслідування за підозрою в службовій халатності. Але, кажуть, якщо після усіх експертиз вина медиків не підтвердиться, справу можуть або перекваліфікувати, або закрити. Олександр Манюк, Володимир Ситюк, Спецкор 2+2.